Доброго дня, шановні ті, хто прийшов на нашу прес-конференцію, і доброго дня всім, хто нас бачить і чує. Сьогодні не випадково 28 серпня, мені здається, не випадково, що саме сьогодні в цей день ми проводимо прес-конференцію, яка мала би відкластися в силу об'єктивних та суб'єктивних обставин, мала би відкластися. Я навіть намагалася перенести цю прес-конференцію, але, напевно, Бог хотів так, щоб вона відбулася в такий важливий день. Ви знаєте, що сьогодні, по-перше, велике релігійне свято, Успення Богородиці. Вважається, що в цей день вона віддала свою світлу душу. І, власне, сьогодні всі ми молимося за це велике, за це свято, за цей релігійний день. Але для мене більш знакове є те, що, якщо я не помиляюся, саме сьогодні, 28 серпня, у Європейському суді буде відбуватися розгляд справи Юлії Тимошенко. І ви знаєте, саме не випадково, напевно, Бог дав мені провести цю прес-конференцію і зробити цю прес-конференцію в цей день, тому що сьогодні, серед іншого, ми будемо заявляти про те, що ми, тобто я, Наталка Розинська, і мій представник, і прекрасна людина, досвідчений юрист Ростислав Шапошніков, голова і засновник громадського проєкту, суспільного проєкту «Дорожній контроль», ми будемо йти в Європейський суд і там добиватися справедливості. Адже, на жаль, вже в цій країні ні для кого не секрет, що в українських судах справедливості немає. Але про це ми все розкажемо вам поступово. До нас ще має приєднатися Богдан Хмельницький, відомий правозахисник. Поки що він запізнюється, адже ви знаєте, що зараз гаряча пора, всі працюють в округах, адже почалася передвиборча кампанія, ви знаєте, я теж балотуюся, але про це я теж скажу пізніше. Власне, чому ми з Ростиславом Шапошніковим, з відомим діячем громадським, який вже близько 50 судів виграв у своїй практиці, який постійно бореться зі злочинами з боку правоохоронних органів, чому ми вийшли сьогодні до вас, до людей, до суспільства на прес-конференцію? Тому що на початку моєї історії, яка сталася зі мною 2 травня, мій інцидент з Коброю, зі спецпідрозділом Кобра, так званим, а насправді спеціальний загін ДАІ при МВС України, коли я розповідала людям суспільству про те, що на мене наставляли оголену табельну зброю, 95% людей, які знали і чули цю історію, мені не вірили. Дуже багато людей засуджували мене, говорили, що я неправильно поступила, що реакція моя була неадекватною. Коли я казала, люди добрі, на мене в голову наставляли табельну зброю, мене могли запросто пристрелити. І, власне, оці шрами, які залишилися в мене на руці, залишаться на все життя, як німе нагадування цього так званого діяльності так званих правоохоронців, а насправді, на моє глибоке переконання, безпрєдєльщиків. То, власне, сьогодні я з одного боку засмучена, а з другого боку дуже щаслива, що сьогодні я можу продемонструвати суспільству, і ми з Ростиславом Шапошніковим, чи не єдиною людиною, яка повірила в мене, повірила в те, що я говорю правду, і чи не єдина людина, яка пройшла зі мною всі судові тяжби. У мене було близько 4 чи 5 адвокатів. В той чи інший момент на кожного з них давили. Когось підкупали, когось залякували. Залишився тільки Ростислав, який почав цю боротьбу зі мною, і за мене, і за справедливість, і залишився до кінця. І сьогодні я щаслива, що я можу продемонструвати суспільству те, що я на самому початку говорила правду. А тема нашої прес-конференції, ви бачили, біжуча стрічка, анонс «Гаряча молнія», звучав так. Інспектор Лунга в судді Глиняному зізнався, що на мене таки наставляли оголену табельну зброю, і вдумайтеся, шановні українці, шановні люди, за адміністративне правопорушення мене готові були пристрелити в центрі міста серед білого дня. Але, що саме жахливе, що коли цей інспектор Лунга, так званий правоохоронець, зізнавався у цьому просто в залі суду, суддя Глиняний зробив вигляд, що він нічого не чує, нічого не бачить. Тому що саме суддя Глиняний, на моє глибоке переконання, є одним з тих суддів, які, як маріонетки в наших судах сьогодні, виконують рішення по дзвіночку. Там, з великих кабінетів, даються дзвіночки, або в спеціальних великих, високих кабінетах даються настанови тому чи іншому судді, типу Киреєва, типу Волкової,
типо Козлова, і сьогодні Глинян типо Сальникової, і сьогодні, на моє глибоке переконання, до цього ганебного списку додався Глиняний. Власне, про все це ми будемо далі говорити на нашій прес-конференції, але я ще раз хочу акцентувати увагу. Сьогодні вже з тих 95% людей, які не вірили на початку, що на мене наставляли табельну зброю, сьогодні вже фактично більша половина людей розуміють, що це правда, тому що є свідчення. От, власне, да, будь ласка, Ростислав. Спасибо. Хочу сказати, що, собственно, почему Кобра, почему Наташа Розінська, почему ми замішані в этом деле. Дело в тому, що дорожний контроль начал заниматься спецподразделением Кобра еще 2 года тому назад. То есть, когда этой ситуации не было, и как бы никто об этом не знал, мы уже знали то, что сотрудники спецподразделения Кобра систематически нападают на людей, систематически фальсифицируют административные дела, систематически занимаются бандитизмом. То есть, за 2 года у нас накопилась вот такая пачка документов юридических, которые подтверждают эти факты, что спецподразделение Кобра фактически является преступниками. Когда произошла ситуация с Натальей, для меня, честно, это не было никаким удивлением. Я смотрел это видео как, в принципе, рядовую ситуацию, которая происходит с сотрудниками Кобры, с другим любым автомобилистом. Просто все эти видеоролики, которые происходят с автомобилистами, они не попадают в средства массовой информации, не имеют такого резонанса. Просто Наташа попала как бы в эту ситуацию, поскольку человек известный, потому эта ситуация была, как бы, приобрела такой резонанс. Но что на самом деле произошло? Дело в том, что тогда, 2 мая 2012 года, правильно, Наташа ехала по центру города Киева, по улице Саксаганского, на своем транспортном средстве. Сотрудники Кобры увидели, что едет за рулем Лексуса блондинка. Они не знали, как бы, ее, я так понимаю, лично, и решили остановить, чтобы просто развести на деньги, грубо говоря, так. То есть была беспричинная остановка, взмах жезла, Наташа останавливается. Дело в том, что Наташа, как юрист, прекрасно понимает, что любая остановка сотрудникам госавтоинспекции должна быть мотивирована. То есть это причина остановки, суть совершенно правонарушения. В данной ситуации этого названо не было. Потому Наташа сказала, что я с вами разговаривать не буду, вы меня незаконно остановили, закрыла окно и поехала дальше. Мы это все говорили в суде, это есть показания, это как бы все, мы это неоднократно заявляли. Что произошло дальше? Сотрудники Кобры как бы возбудились, как это так, что мы такие вот суперкрутые инспектора, а нам не дали денег, с нами так общаются. И они приняли решение устроить погоню. Они там в это время, 2 мая, как раз находилось где-то патрулей 10 Кобры, которые стали в центре города Кита, спецподразделение. И вот они, 3 патруля, фактически заблокировали Наташин автомобиль, показывая, что они якобы преследуют какого-то преступника, там, злочинца, террориста. И когда, собственно, происходило это задержание, инспектор Васильчук достал табельное оружие и наставил Наташе в голову в центре города Киева и привел в боевую готовность. Дело в том, что Наташа это говорила с самого начала, и никто ей не верил. Однако, во время судебного заседания инспектор Кобры Лунга дал показания, и мы это продемонстрируем немножко позже на видео, о том, что действительно инспектор Васильчук достал табельное оружие, и я цитирую, что он сказал: «Так як поведінка Наталі був явно протиправною, інспектором було прийнято рішення про оголення вогнепальної зброї та приведення її готовність, ще попередження про можливість її застосування, так як обставини вказували на те, що водій поводився явно протиправно». Тобто, по мнению работника госавтоинспекции, точнее Кобры, если водитель якобы поводится противоправно, это является основанием для применения табельного оружия. Однако, согласно закону о милиции, есть статья 15 закона о милиции, где четко указано, в каких случаях работник госавтоинспекции может применять табельное оружие. В частности, этот список я вот распечатал, каждый может ознакомиться. Это, первое, для захисту громадян від нападу, які загрожують житті та здоров'ю. Для відбиття нападу дій працівника міліції, членів сім'ї. Для відбиття нападу на охоронювані об'єкти, житлового приміщення і так далі. Для затримання особи, яка застала причиною тяжкого злочину, яка намагається втекти. Для затримання особи, яка чинить збройний опір, намагається втекти з-під варти, також збройної особи і таке інше. Для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, якщо водій своїми діями створює загрозу життю та здоров'ю громадян та працівника міліції. Забороняється використовувати вогнепальну зброю при значному скупченні людей, якщо від цього можуть постраждати сторонні особи. В суді інспектор Лунга признався, що во время фактически остановки транспортного средства на місці знаходилось, по його словам, 50 гражданских лиц, которые как бы как, ну, зеваки вокруг собрались и смотрели, что происходит. И в это время инспектор
Васильчук достает пистолет и наставляет Наталье в голову, приведя в боевую готовность. Получается, в любой момент мог нажать на курок и застрелить человека. Это было... Більше того. От буквально зараз наші колеги підготують вже відео, ми вам продемонструємо. Це, скажімо, відео, яке нам вдалося зняти під час судового засідання, яке тривало більше, ніж півтора місяця. Найкоротше судове засідання було 1.5 години, найдовше 4.5 години. І, власне, найстрашніше, що суддя Глиняний чув ці свідчення, де Лунга казав, що його колеги зі спецпідрозділу «Кобра» були готові застосувати зброю, тобто пристрелити мене в центрі міста за, як їм здавалося, протиправні дії, але в межах адміністративного правопорушення. Адміністративне – найменше правопорушення, яке може здійснити громадянин. І за це вони готові були в мене стріляти. Давайте ми зараз побачимо ці свідчення. Цей кусочок. І найстрашніше, що суддя робив вигляд, що він нічого не чує. Є поведінка владян закордонних. Інспектор був змінено до рішення, що оголення пана Збірі та приведення в готовність. Власне, ще раз, це засідання суду. Не репортажна, яка повторює багато разів. Її поведінку була явно закордонною. Інспектор був змінено до рішення про оголення пана Збірі та приведення в готовність, що є попередження про можливість її застосування, так як обставини вказували на те, що водій поводиться явно протиправно. Ми після повної зупинки вікна було відкрите, було відкрите інспектором двері, та була одна вимога пані Розенській про те, щоб вона вимкнула двигун, вийшла з автомобіля, тоді вивели відповідні документи на право керування транспортним засобом. Що катастрофічно вона відмовлялась зробити, вбити грубі нецензурні форми, вважаючись при цьому на інспектор її. Вийти з автомобіля та під'явити документи на право керування транспортним засобом. Ми думаємо, що достатньо. Всім було зрозуміло. Так, що... Так, будь ласка. Дело в том, что этот инспектор, собственно, является автором того видеоролика, который показывали по всем телеканалам страны, о том, что Наталья как бы матом посылает, собственно, работников госавтоинспекции. Он признался, что именно этот инспектор проводил видеосъемку. Но этот инспектор, хотя он сознался, что он проводил видеосъемку, он не предоставил суду полную видеозапись того происшествия. По его словам, он снимал ровно 30 минут, но показали только одну минуту. Дело в том, что когда Наталья уже агрессивно реагировала на действия сотрудников госавтоинспекции, этому предшествовала угроза пистолетом и открытие двери и вытягивание силы Натальи из автомобиля. То есть о чем то, что инспектор сказал, что после того, как машина была остановлена, инспектор Васильчук, так как окно было приоткрыто, открыл, влез рукой в автомобиль, открыл дверь и вытягивал Наталью силой из автомобиля. Дело в том, что то же самое происходило, произошло с нашим активистом дорожного контроля в декабре 2010 года, когда его сотрудник госавтоинспекции остановил, открыл дверь и силой вытащил из машины. Тогда прокуратура возбудила по моему заявлению уголовное дело, инспектор получил 3,5 года тюрьмы уголовного срока. Это решение опубликовали. Но когда это касается не рядового инспектора и рядового водителя, а когда это касается Кобри и Натальи Розинської, то действия Кобри получаются как бы законными. И більше того, коли сам інспектор спецпідрозділу Кобра Лунга дає це свідчення у суді, суддя Глиняний, знову ж таки, 10 раз підкреслюю, робить вигляд, що він нічого не чує. А я вам скажу, шановні друзі, чому суддя Глиняний і такі, як він, роблять такий вигляд. І навіть якщо би, не дай Боже, когось іншого, не мене, не дай Боже, якогось іншого, простого українця, пристрелив отакий який-небудь Васильчук чи Лунга, суддя би теж зробив вигляд, що він нічого не чує. Тому що отакі в нас судді і таке в нас судочинство. Але щодо мене, в конкретно моєму випадку, я, на жаль, проаналізувала весь хід перебігу моїх судових процесів і стосовно Кобри, моїх тяжб з Коброю, і стосовно моїх судових процесів проти пана Поліщука, і я дійшла висновку, що на моє глибоке переконання, в нашій країні існує система,
І існують спеціальні судді у цій системі, на яких чомусь, як стверджують самі працівники судів, автоматично комп'ютерна система розподіляє ті чи інші справи. А насправді розподіл іде в ручному режимі. Є певні судді, які, напевно, перебувають на гачку у влади, які точно виконують їхні вказівки і настанови. Ви знаєте, коли я побачила, якщо в нас є це рішення, давайте продемонструємо, Ростислав. Коли я побачила за 3 дні до останнього судового засідання свого по справі Кобри, мені одна людина передала рішення суду за підписом пана Глиняного. А саме, минулого літа пан Кирєєв, ви знаєте, такий одіозний суддя Печерського суду, через якого сьогодні буде розглядатися справа Тимошенко аж у Європейському суді, то, власне, цей одіозний Кирєєв прийняв рішення щодо мого цивільного чоловіка, що він злочинець. І саме Глиняний в апеляції підтвердив це рішення. І саме Глиняний чомусь розглядав мою справу. Вам не здається, шановні друзі, що таке співпадіння є вже занадто дивовижним для того, щоб залишатися співпадінням? Я переконана, на моє глибоке переконання, що в нашій країні, на жаль, існує така система розподілу справ на певних суддів, в яких упевнені представники влади, що цей суддя не схибить і прийме таке рішення, як потрібно. Суддя Глиняний вислухав весь об'єм, весь масив інформації, по мотивам якої він мав порушити і зробити щонайменше 3-4 ухвали щодо порушення кримінальних справ чи передачі відповідних документів у відповідні органи, які будуть займатися от такими от інспекторами, розумієте, які наставляють зброю на беззбройних громадян. Однак Глиняний, як то кажуть по-російськи, упорно сидів і робив вигляд, що він нічого не чує. І вже в самому кінці, ви знаєте, навіть от той, хто юрист, мене зрозуміє. Хто не юрист, навіть юристом в нашій країні вже не треба бути, щоб зрозуміти. Порядок будь-якого судового засідання такий. Клопотання, розгляд справи по суті, вивчення доказів, нарадча кімната, потім повертається суддя і зачитує рішення. В нашому випадку суддя Глиняний навіть не удосужився піти у нарадчу кімнату. Він просто при нас відкрив папку, дістав рішення і зачитав його. І на цьому був фінал. І на цьому є відео, яке доказує мої слова. І вже я дуже щаслива, що ціною таких неймовірних страждань, ціною такого неймовірного, складного судового процесу, який тривав 1,5 місяця, я змогла довести суспільству в кінці кінців, що факт наставляння зброї був, що факт витягання з машини був, що факт нанесення побоїв був, і тепер суспільство має підтвердження навіть з уст так званих представників спецпідрозділу «Кобра». Значить, хочу ще внести таке уточнення, що мало хто із людей взагалі розуміє, за що судили Наталю. Тобто Наталю не судили за те, що вона обзивала інспектора. Не судили за те, що там вона як-то неправильно себе вела. Судили Наталю за то, что, представьте, она отказалась от прохождения медосмотра на состояние алкогольного опьянения. Это, собственно, та статья, которая была применена в данном случае, и за которую Наталю лишили прав на 1 год. Так вот, то решение суда районного, которое мы оспаривали у судьи Глиняного, в этом суде вот постанова говорится следующее, что в 16:50 2 мая, именно в эту секунду, Наталья в присутствии 2 свидетелей отказалась от медосмотра на прохождение состояния алкогольного опьянения. Когда мы вызвали инспектора ГАИ, который составлял этот протокол, в апелляционный суд вызвали и допросили его, он сказал, что он приехал только вечером, а свидетели, которые подтвердили, приехали только в 22:00. Так возникает вопрос, как Наталья могла отказаться в 16:50 от медосмотра в присутствии 2 свидетелей, протокол, о котором составил инспектор, который приехал в 22:00, а свидетели в 22:00? Но это ж полный бред. И это было все изложено в наших запереченнях и апелляционной жалобе на, собственно, решение районного суда. Это все в письменном виде. Вот эта папка, то, что было написано по Наталье. Только мною одним. Потому что еще писали адвокаты, там еще целая пачка. 3 тома. Да, 3 тома только дело. И выслушав это все, Глиняный принимает такое решение, что нет, Наташа виновата, решение районного суда нужно ставить в силе, потому как бы все хорошо. Но еще интересно другое. Дело в том, что за свою практику я неоднократно сталкивался с судьей Глиняным. И судья Глиняный неоднократно удовлетворял лично мои жалобы
касательно уголовных дел в отношении работников госавтоинспекции, которые, собственно, в том числе и нарушали порядок направления водителя на состояние алкогольного опьянения. То есть, когда мы рассматриваем рядовую ситуацию рядового автомобилиста и рядового инспектора, то судья Глыниный нормально принимает нормальные решения. У него эти решения у меня есть на руках, то есть там четко написано. Но когда дело приобретает политический характер, и уже дело как бы сталкивается, уже тут Наталья Розинская, известный человек, с работниками госавтоинспекции, которые являются влиятельными людьми, то уже принимается решение политическое. То есть при рассмотрении одинаковых по сути дел судья Глыниный принимает в одном так позитивное решение, а в том негативное. То есть фактически это двойные стандарты. Более того, буквально за 2 месяца до происшествия с Натальей был же аналогичный инцидент в городе Киеве работников Кобры и девушки. Дело в том, что Кобра как работает. Они проводят некоторые спецоперации и показывают обществу, что они якобы ловят мажоров. Но когда мажоров нет, то нужно ловить кого-нибудь еще, чтобы сделать его мажором. Так вот, они во время проведения этой якобы спецоперации остановили девушку, молодую девушку, и обвинили ее в нахождении в состоянии алкогольного опьянения, как и Наталью. И сфальсифицировали в отношении нее административный протокол. И районный суд ее засудил. То есть, да, она была виновата, присудил ей штраф. Лично я, как ее защитник, подаю апелляционную жалобу. Вот эта апелляционная жалоба. И 30 липня 2012 года апелляционный суд города Киева ее удовлетворяет. Девушку признают невиновной. То есть фактически мы подтвердили факт, что работники Кобры сфальсифицировали административное дело. Через 10 дней, рассматривая по сути аналогичное дело, по аналогичным обвинениям, судья Глыниный, который является коллегой, собственно, того же судьи, он же работал в том суде, принимает прямо противоположное решение по сути того же вопроса. О чем это говорит? О том, что у нас решение в Украине принимается не в зависимости от того, нарушил ты закон или не нарушил, а в зависимости от того, нужно ли тебя наказать или не нужно. Кроме этого, я хочу добавить, что, думаю, Наталья скажет, что буквально за несколько дней до этого нас предупредили, суд мы не выиграем. Власне, так, і я розказала чому, тому що пан Глиняний вже приймав рішення і підтверджував рішення Кирєєва щодо Миколи Мельниченка, ви знаєте, мого цивільного чоловіка. І дивовижним чином саме мою справу розглядав саме цей суддя. І по його реакції було видно, він навіть деколи під час наших довгих судових засідань, він навіть сам сміявся з представників спецпідрозділу Кобра. Тобто, як людина, він усвідомлював, що твориться безпреділ, але як людина, яка не хоче втратити свою мантію, він прекрасно розумів, що він в будь-якому разі, хоч би тут земля розкололася на 3 частини, а він все одно мусить прийняти таке рішення, як він мусить прийняти. Тому що я переконана, поступив дзвінок, і було сказано, як в більшості випадків це говориться, або рішення на стіл, або мантію на стіл. Тому прекрасно зрозуміло. І в результаті всього цього я зробила 2 висновки у своєму житті. Перший висновок, що, на жаль, в Україні в межах національного права не варто шукати справедливості і правди. В українських судах її нема. Тому ми з Ростиславом Шапошніком, взявшись за руки міцно, підемо у сторону Європейського суду і будемо подавати на Кобру в Європейський суд. І там добиватися справедливості. І нехай спецпідрозділ Кобра, так званий, і всі ці так звані правоохоронці моляться Богу, щоб ми цей суд не виграли. Тому що якщо ми з Ростиславом Шапошніковим переможемо у Європейському суді, а я в це вірю, тоді ми будемо ставити перед державою Україна питання про повну ліквідацію так званого спецпідрозділа Кобра, чи який би там не з'явився на місці цього спецпідрозділу. Це перший висновок, який я зробила. І другий висновок, про який я хочу вам сказати, вже як кандидат від радикальної партії. Радикально ми будемо боротися. Особисто я закликаю всіх громадян хоча б один єдиний раз у житті. Якщо кожен громадянин хоча б одного єдиного разу подасть в суд на чиновника, на суддю, на начальника ЖЕКа, на когось, хто порушує права людини і громадянина, ви знаєте, от це буде конкретний внесок, от тоді життя прожити недаремно. Це вклад і внесок кожного громадянина. А щодо суддів, особисто моя конкретна і принципова позиція, що судді мають, щодо суддівського корпусу, повинен бути механізм відкликання судді. Тобто, якщо певний суддя має певну кількість скарг від громадян на неправильні, несправедливі рішення, на порушення прав, порушення процедури, закону,
І коли на конкретно Глиняного, наприклад, да, чи на конкретно там Кірєєва, чи на конкретно там ще інших людей, які систематично, так званих суддів, які систематично порушують права українців і не усвідомлюють навіть, що таке справедливість, і чого вони там сидять в тих суддівських мантіях, в цих кабінетах, і чинять це так зване судочинство. Так от, якщо на такого Глиняного буде 100 скарг, тоді ми можемо його відкликати з посади судді. І ніякого пожиттєвого призначення не має бути. Цей суддя має сидіти на своєму стульчику суддівському. І просто, щоб в нього ручки трусилися перед кожним судовим засіданням, щоб він конкретно знав, що якщо він тільки відступить від справедливості і закону на 1 міліметр, завтра не з високих кабінетів, а отак от рядові громадяни скажуть йому «Геть, нам такі судді не потрібні, і я буду за це боротися». Ну, є механізм, на самом деле, он распространен вообще в мире, о том, что судью выбирает общество. Это выборная должность. То есть судью должен выбирать тот человек, который, собственно, живет, ну, рядом в этом мире, в этой стране, в этом городе. У нас же судді назначаються, звісно, по другим принципам. Потому Верховна Рада затверджує, да. Тому не можемо ми говорити, перше подання підписує президент, а потім пожиттєве призначення, да. І ви собі уявляєте, так, сидить суддя, і йому по соточки, по десяточки, не знаю, по яким там спецканалам зв'язку, чи десь там його викликають на якусь там особливу зустріч, і йому розповідають, що ти повинен робити і що ти не повинен робити. То такі вже судді, вибачте, ганьблять нашу країну на весь світ. Так, як зганьбив Кірєєв, і, вибачте, сьогодні саме 28 числа в Європейському суді Тимошенко буде добиватися справедливості. Отак от Глиняний, спочатку Сальникова. Я хочу нагадати, що, шановні журналісти, з ТСН особливе, 1+1, цей прекрасний канал, показали, як суддя Сальникова в першому суді районної інстанції Голосіївського району ще на стадії заявлення клопотань, дорогі мої друзі, вже мала надруковане рішення, яке лежало в неї на столі. А суддя Глиняний додав цієї ганьби. І тепер через Сальникову, через «Я хочу, щоб суспільство знало імена цих так званих героїв», через Сальникову, через Глиняного, через Лунгу, Здановського і Васильчука, які наставляли на мене зброю, які готові були стріляти мені в голову за адміністративне правопорушення. Це, не дай Боже, завтра ви перейдете дорогу не в тому місці, до вас підійде міліціонер і застрелить вас, і скаже, ну так, ви ж здійснили правопорушення, як йому здалося, без суда і слідства. До того, дорогі друзі, все йде. Так от, я хочу, щоб наша країна знала імена цих героїв. Оцей так званий спецпідрозділ «Кобра» разом з цими так званими суддями тепер долучаться до ганьби нашої України на світовій арені. І мені дуже шкода, що наша держава через таких героїв буде потерпати. Але коли ми прийдемо до влади, коли ми отримаємо можливість змінювати цю країну, ми, громадяни, ми очистимо наше суспільство. І дві мої основні позиції, принципові, це повна ліквідація спецпідрозділу «Кобра», це повна люстрація суддівського корпусу і це ретельний механізм контролю за діяльністю суддів. Громада буде контролювати суддю, а не президент, Верховна Рада чи інші так звані впливові чиновники. Тільки ми – громада. І це моя принципова позиція, і я заради цього, дорогі друзі, навіть готова померти. Тим більше, що я вже двічі могла померти. За один місяць травень я двічі могла померти, дорогі друзі. Коли 2 травня ці так звані працівники правоохоронних органів зізналися, як ви бачили на відео, готові були стріляти мені в голову. І друге, 16 травня, ви всі бачили, мене били в під'їзді мого будинку, коли я подала в суд на пана Поліщука так, що я 5 днів лежала в лікарні швидкої допомоги і до сих пір цей шрам, напевно, теж залишиться в мене на все життя. Я вже двічі могла померти. Тепер я не боюся померти за ці свої принципи. Не буде такої кобри, такого паразита українського суспільства і не буде в Україні таких суддів. Дело в том, что эта проблема вообще с работниками и Кобры, и прокуратуры, и судов, это же не проблема в данном случае только Натальи. Это проблема огромного числа людей, которые каждый день видят эту несправедливость. Я, например, за последний год прошел где-то 230 судебных заседаний. 230. То есть я видел в судах все, что можно было видеть в этих судах. И я знаю, как судьи относятся к людям.
как о них унижают, как принимать незаконные решения. А прокуратура досмотрит спустя рукава, то есть это никому не надо. Фактически у нас как бы в стране вообще не существует никакой защиты от бандитизма. И бандитизма, в частности, работников милиции. То есть каждый человек должен понимать, что завтра, собственно, его могут убить, побить, и никто ничего не раскроет, потому что милиция у нас не работает. И она фактически сама совершает эти преступления. Ну, что касается данной ситуации, мы подготовили, ну, официально, что мы, конечно, можем взять на сегодняшний день, то есть мы подготовили вместе с Натальей заявление о преступлении в Генеральную прокуратуру Украины. Касательно того, что мы, о чем мы сегодня говорили, это то, что работники госавтоинспекции Лунга и Здановский незаконно преследовали транспортное средство, устроили погоню. Ведь они сознали, что они даже дежурного не оповестили о том, что они в центре города устроили ковбойские эти перегоны. И второе, это по Васильчуку, это по оружию. То есть мы просим порушити кримінальну справу відносно інспектора спецзагону ДПС України МВС Васильчука Лунги Здановського за вчинення злочину, передбачено статтею 365 КК України. Це перевищення влади за службових повноважень. Посмотрим, как Генеральная прокуратура на это отреагирует. Сразу скажу, что никак. То есть они, естественно, передадут это в прокуратуру города, прокуратура города передаст это в Шенковский или Голосеевский район, а Голосеевский район это передаст милиции Голосеевского района, где участковый напишет, что я никого не знаю, ничего не знаю и до свидания. Но хотя бы этот путь нужно пройти для того, чтобы очередной раз показать, что у нас власть, и в частности прокуратура, не реагирует на преступление. И мы это будем использовать как аргумент в Европейском суде при подаче нашего иска. Власне, я щиро дякую Ростиславу и еще раз нагадую, что это единый коллега, единый юрист, єдина людина, яка пройшла зі мною весь цей тяжкий шлях. І далі ми разом підемо до Європейського суду. І з позиції європейського права ми доведемо нашу правоту і справедливість. Але тоді вже ці так звані працівники спецзагону Кобра і сама Кобра нехай вже тримаються. От тоді вже нехай вони тримаються. Я ще раз хочу вам сказати, дорогі друзі, що я, ну, це щастя з сльозами на очах. Але я дуже рада, що тепер я можу довести всьому суспільству, що факт наставляння зброї і навіть зізнання інспекторів у тому, що вони готові були пристрелити мене, пристрелити, що це вже такий факт, який вже нікуди не можна діти. І якщо вже на території України і в межах національного права цей факт не буде визнаний і відповідні злочинці не будуть покарані, тоді ми змусимо це зробити з точки зору європейського права. Але Кобра буде ліквідована. І поки я жива і здорова, я буду за це боротися. І ми з Ростиславом і з дорожнім контролем будемо за це боротися. І поки я жива, і поки я буду мати змогу в цій країні займатися громадською, соціальною, політичною діяльністю, я буду робити все для того, щоб таких суддів, як Кірєєв, Глиняний, Сальникова і так звані інші, щоб таких суддів в Україні не було. А взагалі, ви знаєте, навіть от ми говорили зараз про дуже серйозні речі. А я вам скажу про таку річ, яка, ну, на фоні, на тлі всього цього, можливо, не є такою серйозною, але вона є дуже такою, що показує справжнє обличчя наших суддів і суддів. Я вже другий місяць веду переписочку з Печерським районним судом міста Києва. Я вимагаю від Печерського районного суду, шановні друзі, шановні люди, відкрити туалет на другому поверсі для кожного громадянина. Тому що цей туалет на другому поверсі Печерського районного суду закривається на ключик. Ключик є у кожного судді. Зокрема, я підходжу до одного чоловіка і кажу, я дуже хочу в туалет, не закривайте. А він так перед моїми очима закрив на ключик і пішов. А потім виявилося, що це Мельник, заступник голови головного судді Печерського районного суду. Розумієте? Я кажу, а як же прості українці? А як же громадяни? Там сидять пенсіонери, там сидять люди літнього віку. А якщо вони... Ні, всі там, на перший поверх там відкритий туалет, а от другий поверх – це такий особливий туалет для особливих людей, тільки для суддів. Розумієте? Я пишу їм листи, я пишу їм інформаційні запити, вони мені роблять відписочки, які просто смішно читати. Більше того, вони мені повідомляють, ай-яй-яй, не можна більше одного разу з одного і того приводу писати інформаційний запит. Більше відповідати вам не будемо. Ви розумієте? Навіть туалети
приватизували вже ці судді. Навіть туалета шкода для простого українця відкрити. І за це я теж буду боротися. Я їм сказала, я не заспокоюся доти, доки ви не відкриєте туалет на другому поверсі для кожного українця. Тому, шановні друзі, все, що я можу сказати вам, приєднуйтесь до цієї боротьби. Хто як може, хто маленький крок, хто більший, хто дуже великий, але якщо цих кроків буде так багато, що вони не зможуть з нами поборотися. Ви знаєте, в мене навіть є така ідея цікава, якщо одночасно хоча б 100 тисяч українців, а краще мільйон, подадуть в суд на чиновника, система не витримає, вона лопне. І тоді вони змушені будуть з нами рахуватися. Така теж ідея. Приєднуйтеся. Дякую. Спасибо. Якщо є запитання, ми дуже раді будемо їх відповісти. Можливо, є якісь запитання? От наші шановні колеги з 1+1, дуже вам дякую, що ви прийшли. От ми демонстрували відео про те, що інспектор Лунга, в нас воно є, ми можемо вам його ще раз продемонструвати спеціально для вас. Пам'ятаєте, коли починався цей конфлікт 2 травня, і я казала всім, що на мене наставляли табельну зброю, що мене били, шрами в голову, скрізь били, все зафіксовано в травмпункті, і наставляли на мене табельну зброю, хотіли мене пристрелити, більшість громадян думали, що я щось, можливо, мені здалося, можливо, я там щось трошечки перебільшую. Але тепер ми отримали змогу з Ростиславом. Давайте ще раз покажемо. Коли інспектор Лунга говорить, да, наставляли табельну зброю і були готові її застосувати. Тобто, приблизно о 18 годині вечора мене могли пристрелити в центрі міста за адміністративне правопорушення. Тобто, що не хотіла давати взятку на себе. Да, а від початку ви знаєте, що все було через те, що я сказала, я хабарі не роздаю. До побачення. Оце інспектор Лунга. Громче. Інспектор був прийнято рішення про оголошення муніципальної зброї та приведення в готовність, що є попередження, що можливо. Бойова готовність, чуєте? Так як обставини вказували на те, що водій явно протиправно. Вже після повної зупинки транспортного засобу, так, було перекрите, було... І знаєте, що саме страшне, я дуже перепрошую, в цьому контексті, що суддя Глиняний все це чув і зробив вигляд, що він нічого не чує. Тобто навіть свідчення, прямі свідчення самих інспекторів, суддя сидів і знаєте, як це, три мавпочки, нічого не чую, нічого не бачу, нікому нічого не скажу. От суддя Глиняний був як ті три мавпочки, три в одному. Все, досить. Ви знаєте, інспектори спецпідрозділу «Кобра» можуть навіть завтра, я припускаю, що після цієї прес-конференції, завтра знайдеться працівник спецпідрозділу «Кобра». От я вам зараз поясню, це дуже хороше запитання. Але почнемо з того, що сьогодні 28 серпня, і так сталося, що саме сьогодні у Європейському суді розглядається справа Тимошенко. І отак от символічно, і сьогодні і ми заявили суспільство про те, що ми збираємося теж у Європейський суд, і там відстоювати нашу справедливість. Ви пам'ятаєте, зовсім недавно була така історія, що начебто з'явилося повідомлення, що Юлія Тимошенко побила тюремщика. Так от я вам скажу, що так от доля складається, що в мене теж якісь такі аналогічні обставини весь час. Дивіться, спецпідрозділ «Кобра» вже намагався порушити проти мене кримінальну справу, і 17 травня було відмовлено у порушенні проти мене кримінальної справи за фактом побиття 5 озброєних працівників спецпідрозділу «Кобра». Тобто, шановні друзі, ось він, цей легендарний телефон, який ви всі бачили в ролику, я відбивалася. Ви тільки що чули, інспектори наставляли на мене пістолет. Вони тягнули мене, царапали, били мене всередині мого власного автомобіля. Я відбивалася мобільним телефоном. І за це проти мене хотіли порушити кримінальну справу, що я побила 5 озброєних отакенних мордоворотів. Сьогодні вони кажуть, що я там на когось хотіла наїхати. А ви знаєте, спецпідрозділ «Кобра» – це елітний спецпідрозділ, де мають працювати елітні юристи, тобто найкращі. В таких випадках, шановна колего, що робиться? Я вже вам кажу і як журналіст, і як юрист. Цей факт мав бути зафіксований. Більше того,
інспектор, який піддався таким тортурам, мав бути відправлений на освідування у травмпункт. Якісь ці злочинні дії з мого боку мали бути якимось чином документально зафіксовані, мали бути свідки. Оця людина, яка прийшла зі мною півторамісячний марафон, в нас було півтора місяці засідання по адміністративній справі, це просто неймовірна кількість засідань, а півтори години тривало найменше, 4,5 найдовше. Жодного разу ніяких таких свідчень, які були би підтверджені якимись конкретними фактами, документальними, іншими фактами, не було. А от що може відбутися завтра чи післязавтра, після цієї прес-конференції? Знайдеться який-небудь такий працівник спецпідрозділу «Кобра», типу Здановського, чи типу Лунги, чи типу Васильчука. До речі, Васильчук, який наставляв на мене табельну зброю, був готовий її застосувати, тобто пристрелити мене. Це син начальника, син заступника начальника Запорізької ДАІ, ДАІ Запорізької області. Так от знайдеться який-небудь такий спецкобрівець, який скаже, що, виявляється, він згадав, що я йому носа розбила. І він тепер буде тут показувати всім шрамік і порушувати проти мене кримінальну справу. Спецпідрозділ «Кобра» може наговорити, що я їхала на танку або везла з собою 3 гранатомети. Розумієте? Тепер всі ці слова нічого не варті. Тому що в нас є і свідчення, і факти. А в них тільки слова. Які вони можуть говорити? Будь-що і будь-про кого. Ну, якщо я вже здатна була оцим мобільним телефоном побити 5 озброєних працівників спецпідрозділу «Кобра», ну, тоді я не знаю, на що я ще можу бути здатна. Щоб ви розуміли, діло в тому, що от ми показали буквально там 1,5 хвилини відео, а у нас такого відео там, ну, не знаю, дуже багато. Тому що, години. Да, тому години. Що ми допрашували 3 працівників ГАІ, або 2, і ще гражданських свідчителів. То есть на этих противоречиях мы всех ловили, там, ну, они такой бред наговорили, что просто один, допустим, говорит одно свидетель, а инспектор противоречит тому, что говорил свидетель. То есть понятно, что это все, ну, просто маразм. Что касается в данной ситуации именно самого преследования. Дело в том, что работники ГАИ все писали на видео. Только возникает вопрос, если так они уверены в своей правоте, почему это видео до сих пор не было опубликовано в средствах массовой информации? А я объясню почему. Потому что если они публикуют это видео, то там будут все материалы, которые будут основанием для возбуждения уголовного дела. Начнем с того, что сам инспектор Лунга на мой прямой вопрос признался. Я ему задал вопрос. Вот вы приняли решение о преследовании транспортного средства Натальи Розинской. А вы сообщили по рации о том, что вы начали преследование? Нет, не сообщил. А вы вообще знаете, что согласно приказу МВД 3 единицы, вы обязаны сразу же сообщить по рации дежурному основание для проведения преследования, марку автомобиля, характер там и так далее, те все моменты? Нет, я ничего этого не знаю. То есть человек даже не знает своих полномочий и обязанностей. Вот в чем суть. Если они опубликуют это видео, конечно, они будут фактически признаться в том, что они нарушили закон. Потому никакого видео опубликовано не будет. От і все. А те, що я з самого початку заявляла про те, що мене збиралися пристрелити, і більше того, інспектор Васильчук діставав зброю в той момент, коли за автомобілем знаходилася зупинка тролейбуса. Ви знаєте, якби він пристрелив мене, то я вам скажу, що було би. Інспектор Васильчук і інші представники спецпідрозділу «Кобра» сказали би, що Розинська вибігла з машини, вихопила пістолет, застрелила себе і при цьому встигла забігти назад у свій автомобіль. Бог з ним. Але якби інспектор Васильчук, у нього б ручка його дрогнула, і він би пристрелив маму, яка йшла додому до своєї дитини, або пристрелив чиюсь бабусю, або чиєгось брата чи чоловіка, що було би тоді? От я хочу тоді подивитися, якби, не дай Боже, таке сталося, і таке може статися. Якщо вони не будуть покарані цього разу, це може статися наступного. Я не розумію, що безвідповідальність всіх дій. Ще є запитання, якщо є? Тоді ми вам всім дуже дякуємо. І я ще раз наостанок хочу всім подякувати. Сьогодні такий святий день, і ви знаєте, ще раз хочу сказати, що це символічно. Я хочу побажати успіху і Тимошенко в Європейському суді, і відстояти правду і справедливість. І хочу побажати всім, щоб ми сьогодні помолилися за успення Пресвятої Божої Матері. І так само хочу побажати всім, хто шукає правди, хочу побажати успіху, сили і натхнення всім, хто шукає правди, особливо в українських судах, тому що це дуже тяжко і дуже небезпечно.
підпишися. Журналісти, може, дадим кому там примір заяви, щоб опублікували. Да? Кому нужно пример заяв про злочин, не знаю, для материала ознакомиться. Все, это мы сейчас понесем. Ну что, я радикально сказала, не будет спецпредприятия.